Отже, до виборів менше тижня. Нинішню президентську кампанію вже охрестили незвичайною. І завдяки кількості охочих обійняти першу посаду в країні. І найдовшому за всі часи бюлетеневі і числу зареєстрованих спостерігачів. Напередодні голосування з просвітницькою метою громадянська мережа «Опора» та медіагрупа «Starlight Media» створили спільну ініціативу «Чесні та вільні вибори». Нині Яна Брензей проаналізувала виборчі цифри. Як інші вона. Співав у своєму хіті Святослав Вакарчук, який так і не став цьогоріч кандидатом на пост президента. Йшлося про загадкову дівчину із іншого життя. Втім, ці слова чудово пасують і до нинішньої виборчої кампанії, бо новацій, рекордів і несподіванок у ній вдосталь. Ці вибори можна характеризувати майже з усіх питань, як вперше. Вперше працює цей склад Центральної виборчої комісії. Вперше в нас така рекордна кількість кандидатів. Вперше на президентських виборах бюлетень довжиною 80 сантиметрів. Головний рекорд, звісно, кількість кандидатів – 39. І це попри те, що п'ятеро відкликали свої кандидатури. До нинішньої кампанії пальму першості тримали вибори 2004 року. Проте тоді позмагатися за посаду президента зголосилися лише 26 кандидатів, на третину менше, ніж цьогоріч. Додайте сюди ще 47 людей, яким ЦВК у реєстрації відмовила. Якщо в нас 44 кандидати спромоглось знайти 2,5 мільйони на грошову заставу, це також свідчить про перспективу і результативність цих інвестицій. Це для когось є соціальним ліфтом для наступної парламентської кампанії. Через рекордну кількість кандидатів рекордно довгими будуть і бюлетені. 80 сантиметрів, рівно половина мене. Їх виготовляють 700 працівників у три зміни. На листки для голосування вже використали, вдумайтесь у цю цифру, 400 тонн спецпаперу. Стільки ж важать три синіх кити. Всього на перший і другий тур надрукують за 60 мільйонів бюлетенів. Таку кількість розрахували, виходячи з того, скільки громадян мають право голосу на нинішніх виборах, а їх 29 мільйонів 830 тисяч. Це майже на 6 мільйонів менше, ніж було 2014 року. Певну кількість ми втратили через окупацію Криму та частини Донбасу. Із тих, хто лишився, прийти і проголосувати. За даними соціологів, планують аж 84% людей. Найбільше додала в мобілізації, власне кажучи, молодь, а це люди до 30 років, і середній вік – це 30-40 років. Щоправда, обіцяти не означає проголосувати. Навіть на позачергових виборах президента 2014-го, коли суспільство було мобілізоване революцією та війною, що тільки почалася, на дільниці прийшло 18 мільйонів українців, тобто 60%. За нинішніх менш екстремальних умов навряд чи буде більше. Все, що вище 70%, повинно бути або спровоковано якимись зовнішніми загрозами, або буде штучно нарощене. Голосувати будемо на 30 тисячах дільниць. 80 з них відкриють просто на фронті, на передовій. І це також новація нинішніх виборів, бо в хаосі 2014-го військові, які виконували бойові накази і не могли полишити позиції, фактично були позбавлені змоги віддати свій голос. Орієнтовна кількість осіб, які візьмуть голосування на цих дільницях, 47 тисяч. Це ті військовослужбовці, які виконують завдання по захисту нашої батьківщини. На дільницях по всій країні працюватимуть майже півмільйона членів комісії. Саме ці люди відповідатимуть за організацію і проведення голосування. Кількість членів комісії достатньо нерівномірна. Достатньо багато, понад 1500 виборчих дільниць утворено з мінімальною кількістю членів. Комісії ще можуть бути доукомплектовані, втім навіть у повному складі їм буде непросто. Зокрема, через ще одну особливість цих виборів – рекордну кількість наглядачів. Стежити за процесом волевиявлення зголосилися 139 громадських організацій. Здавалось би, чудово, процес буде прозорий. Однак у громадянській мережі «Опора» цими цифрами стривожені, бо здебільшого ці ГО не мають досвіду спостереження, судіть хоча б із назв,
Творче об'єднання «Нівроку», наприклад, або Центр професійної та трудової реабілітації інвалідів судової системи. Ми переконані, що, на жаль, така велика кількість організацій не є ознакою демократичності процесу, як скоріше технологію для представлення фізичного, юридичного інтересу кандидатів. І ось чому кожна організація має право надіслати на дільницю двох своїх представників. Це вже 278 наглядачів, а ще міжнародні спостерігачі, а ще журналісти з акредитованих ЗМІ, серед яких також є дивні газета «Поклик душі», наприклад, або дайджест «Безпритульні українські неповнолітні діти». Дільниця може не вмістити всіх, ще й наглядачі мають право писати скарги, і лише після їх розгляду комісія може взятися до підрахунку голосів. Члени комісії, живі люди, цього просто фізично можуть не витримати. В цій ситуації насправді дуже легко займатися провокаціями, дезінформацією і, на жаль, моральним впливом на виборчий процес. Аби знеохотити займатися цією дезінформацією та провокаціями, за перебігом виборів спостерігатимуть 135 тисяч правоохоронців. Серед них і поліціянти, і нацгвардійці, і навіть спецпризначенці. Роботи їм вже вистачає. Майже 200 карних проваджень, пов'язаних з виборчим процесом, правоохоронці порушили під час цієї кампанії. Головно через підкуп або хуліганство. Білборди ламали, наприклад. Цікаво, що цьогоріч кількість правопорушень вже на чверть більша, ніж у попередню кампанію. Пішов зріст, але зріст за рахунок того, що посилена відповідальність. І поліція дещо поміняла підходи. Ми зараз фіксуємо всі без виключення заяви та повідомлення про кримінальні правопорушення. Ви вже, мабуть, втомилися від цифр, але наостанок я приберегла головне – дати, які треба запам'ятати. Отже, 31 березня йдемо на дільниці і голосуємо. Результати дізнаємося до 10 квітня. Якщо буде другий тур, то голосування відбудеться 21 квітня. Ім'я переможця дізнаємося до 1 травня, а інавгурація президента відбудеться до 3 червня.